Буданов вже робить нові анонси висадки в Криму. Говорить, що скоро літо, скоро тепло, а значить наші операції продовжаться і Крим будемо повертати, говорить очільник ГУР. Нагадаю, що востаннє українські спецназівці висадилися в Криму 4 жовтня і завдали вогнявої поразки окупантам. З приводу російських кораблів, то крім 2 російських кораблів Ямал, десантних, та Азов, які уразили Сили оборони 23 березня, зараз верифікується інформація і щодо ураження російського середнього розвідувального корабля «Іван Хурс». Повідомив про це речник ВМС Дмитро Плетенчук. Він, до речі, з нами буде незабаром на зв'язку, тому запитаємо про це. Опозиційне російське видання «Астра» також підтверджує, що розвідувальний корабль «Хурс» пошкоджено внаслідок вчорашньої атаки. За їхньою інформацією, взагалі по Севастополю було запущено начебто 18 ракет, а в «Хурс» влучило 2 ракети. Ну і з 13 великих десантних кораблів, які були у Чорноморського флоту Росії на початку повномасштабного вторгнення, до сьогодні залишилося лише 5. І якщо великий десантний корабель Ямал та Азов також уражені минулої ночі, зазнали серйозних пошкоджень, то, по суті, будуть відмінусовані і вони, і таким результатом залишиться лише 3 великих десантних кораблі у Чорноморського флоту Росії. Окупанти і пропагандисти, пропагандисти, звісно, про це мовчать, вони ні слова ніколи не говорять про Чорноморський флот в своїх ефірах, але є у них такі воєнкори, яким не подобається те, що відбувається у Криму, і не подобається те, що влада про це мовчить. Тому вони розповідають всю інформацію в своєму телеграм-каналі і таким чином, по суті, допомагають і нам, але і розповідають росіянам ось такі неприємні новини. Давайте почуємо, які. Даю уточнение по сегодняшней трагедии в Крыму, которая случилась. Все про это молчат, официальные СМИ, как всегда, засунули языки. Но Иван Хурс корабль и БДК Ямал удалось им поразить. Насколько велики повреждения этих кораблей в составе Черноморской флотилии, а также БДК Азов, на сегодняшний час неизвестно. Вчера приезжал командующий, а сегодня там полнейшее. И лично я не понимаю, почему нельзя обезопасить наш флот, почему мы его теряем в таком огромном количестве. Такое ощущение, там они сидят, как будто морской зачеркивают квадратики. Но это неправильно. Это неправильно. Неправильно то, что СМИ молчат, какие потери, где, чего, как. Люди из-за незнания, из-за неведения не понимают, что происходит. И их это останавливает в качестве доверия любым официальным СМИ. Никто не верит полам, верит людям, которые говорят правду. И это пора понять всем. Правда і Росія взагалі несумісні речі, тому, в принципі, нічому тут дивуватися, що пропагандисти не говорять про свої втрати. Але ось бачите, як цей Єгор Гузенко, 13-й, це, до речі, ж той, якого там начебто нещодавно ліквідували, а потім він заявив, що була там спецоперація, щоб виявити агентів ГУР і таке подібне. Але він, бачите, незадоволений командуванням Чорноморського флоту, незадоволений тим, що не розповідають росіянам правду про те, що їхнього флоту майже вже не залишилося, про те, що ми, як він говорить, граємо в морський бій. І, звісно, вони ж там нещодавно зміни в командуванні проводили. То, мабуть, мені здається, і щось мені підказує, що недовго залишилося і цьому новому очільнику бути на своїй посаді. Хоча, знову ж таки, що ті зміни? Від перестановки доданків сума не змінюється, і відповідно, що кораблі як тонули, так і будуть йти на дно в Росії. Я нагадаю, що пізно ввечері 23 березня з'явилися повідомлення про прильоти крилатих ракет у головний центр зв'язку Чорноморського флоту Росії в окупованому Севастополі. 24 березня стало відомо, що Сили оборони
уразили великі десантні кораблі «Ямал» і «Азов», а також центр зв'язку і кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Росії. А у головному управлінні розвідки повідомили, що пошкодження ВДК «Ямал» мають критичний характер. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт, і 23 березня, зокрема, відбулося успішне вогневе ураження об'єктів Чорноморського флоту. Зокрема, за даними ГУР, був атакований 13-й судноремонтний завод Чорноморського флоту Росії, де, серед іншого, був пришвартований великий десантний корабель ворога «Ямал». За інформацією розвідки, нині росіяни безперервно відкачують воду з ураженого корабля, який брав участь в анексії Криму, а з 17 по 23 роки перебував на ремонті.